вітання. У нас сьогодні 22 число, 22 серпня, або 22 жнивня по-білоруську. І так, ми зараз у нас на кухні в нашому хостелі і зараз будемо вечерять. Так, эту дівчинку у нас зовуть Людмила. Питання? Так, щось вона не хоче зніматися. Ага. І так, зараз ми йдемо в нашу столовую, де, собственно, ми будемо вечерять. Так. Люди, привітання всім. Привіт. Так. Так. Ну і зараз ми будемо вечеряти і... Так, особисто я тут приготував сьогодні вот фігню, яка називається салатиком. Да. Так, все таки замучені сьогодні. Недавно вернулися з... Откуда вернулись? Піпіван. Так. Вернулись с Пипивана. Это такая гора тут неподалеку, там криху ніжей за Гаверлу і... На 48 На скільки? На 40 метрів. На цілих 40 метрів ніжейше за Гаверлу. Так, на цілих 40! Ну, 2028. Ну, на целых 40 метров. Ну, для Украины это реально целые метры. Ну, в смысле, для Карпатов. Ой, накладайте. Так, короче, я вас покидаю, мы зараз будем есть. Все, давайте.